Мої вітання всім. На календарі 5 травня. Яким побачили цей день мої колеги, пропоную дізнатися сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Ліки за гроші, недофінансування медичної галузі, перше ЗНО, тест на знання української, зловмисники поруч, як уберегтися від крадіїв, у пошуках бурого, ведмідь серед людей, інвестиції для розвитку, практичний тренінг за сприяння ЄС. Дружній візит, нащадки династії Габсбургів у Мукачеві, свято Воскресіння, театралізоване дійство, музичний рекордсмен. Як виготовляють трембіти? У помешканні Закарпаття, що зрадив Україну і пішов воювати на схід за ДНР, провели обшук. Правоохоронці перевіряють зв'язки на Закарпатті 38-річного уродженця Тячева, котрий є активним членом і одним із керівників військового формування так званої ДНР. Цей чоловік скоїв низку злочинів. Зокрема, його розшукують за викрадення зброї, крадіжки, пограбунок і розбійний напад. За процесуальним керівництвом прокуратури поліцейські заочно оголосили Роману Маренцю про підозру за частиною 4 статті 260 Кримінального кодексу України. Сьогодні, 5 травня, в його помешканнях у Тячеві проводили обшуки, інформують у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Начальника підрозділу Чопського прикордонного загону за підозрою у справі рубки лісу на 2 мільйони гривень у прикордонній зоні взято під варту. Як стверджує військовий прокурор, за сприяння стражу державного рубежу вздовж лінії українського кордону вирубили лісу на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Заслухавши аргументи, що заявили сторони, слідчий суддя вбачає за можливе обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Разом з тим, суд визначив і розмір застави – понад 80 тисяч гривень, що може внести підозрюваний. В такому разі його зобов'яжуть не покидати місце, де проживає, а також виконати ряд інших процесуальних обов'язків, повідомляє прес-служба Ужгородського міськрайонного суду. Ми вже неодноразово розповідали про те, наскільки якісні сьогодні медичні послуги. У лікарських установах області недофінансування медичної галузі неабияк відчутне, тож навіть елементарні ліки пацієнти змушені купувати за власний кошт. Відповідний медперсонал не може надавати належну допомогу хворим. Яка ситуація в Ужгородській міській лікарні, чи вистачає державної субвенції та чи виділяють кошти з міського бюджету, дізнавався Андрій Білканич. Пані Інна – пацієнтка Ужгородської міської клінічної лікарні. Сюди потрапила через високий артеріальний тиск. Жінка розповідає, отримує пенсію і у свої 80 років ще й працює. Однак хворіти не рекомендує. Каже, занадто дорого тут проводити час. А все через брак необхідних ліків, більшість яких пенсіонерка повинна купувати за власний рахунок. Мені написали папірчик з тим, що треба придбати, купити. Ну, оскільки я вже знала про це, ну, думаю, майже кожного дня так буде. Однак все ж таки щось є. Не можна сказати, що нічого нема. Тобто якесь покращення відбувається. Швидко спорожнів гаманець і у пана Володимира, дружина якого віднедавна теж пацієнтка Ужгородської лікарні. Чоловік, незважаючи ні на що, готовий віддати останні гроші, лише би жінка одужала. А гроші, каже, зникають дуже швидко, адже всіх необхідних ліків лікарня немає, тому чоловік купує все з власної кишені. Дуже тяжко. Якщо в людини немає то грошей, то я думаю, що дуже, дуже тяжко. Якщо немає допомоги, то я не знаю, як це. Ліки дорогі, таблетки дорогі, все дорогоє. І якщо здесь чоловік знаходиться мінімум, ну хай 7 днів, то на один більше 250 гривень. Більше 500 – це такий самий слабенький, тому що жінка зараз незначним таким діагнозом. Про важку ситуацію із забезпеченням ліками говорить і головний лікар Ужгородської міської клінічної лікарні. Це можна простежити у цифрах. Якщо в минулому році на медичний заклад було виділено з державного бюджету 32 мільйони гривень, то вже у 2016 році тільки 22 мільйони гривень. І це при майже щомісячному зростанню цін на лікарські засоби. Ужгородська міська рада виділила зі свого бюджету ще 4,5 мільйони гривень. Та цих коштів і так не вистачає для повного забезпечення всім необхідними медикаментами. Однак залишити хворого без необхідної медичної допомоги лікарі не можуть, а тому намагаються допомогти всіма можливими методами. Є препарати, які
Ну, який хворий не може купити? Це кислород, це наркотичні препарати, це препарати для наркоза і так далі. Це лабораторні і так далі. Ми тратимо туди почти мільйон з чимто. І лишається на лікування хворих для медикаментів десь 760-800 тисяч на рік. Ну, якщо так чесно казати, розбиратися в ургентному порядку, то цю суму нам би треба на місяць, щоб ми могли забезпечити хворих. І така ситуація із забезпеченням медикаментів, на жаль, не тільки в Ужгородській лікарні, інших закарпатських медзакладах, але й загалом по всій Україні. За минулий рік є так звана програма «Онкологія», де закуповуються ці препарати державою або Міністерством охорони здоров'я. Вся Україна отримала ноль, тобто було заплановано 4 мільярди гривень на закупку хіміотерапевтичних препаратів, не закупили ні на одну гривню. Це є трагедія. Варто зазначити, що стаття 49 Конституції України гарантує право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування, і все це за рахунок держави. Однак, схоже, насправді ця стаття в повному обсязі так ніколи й не виконувалась. Більше 9 тисяч абітурієнтів на Закарпатті складали сьогодні перше зовнішнє незалежне оцінювання. Закарпатські школярі складали тести з української мови та літератури. Про те, як здавали перше ЗНО ужгородські учні, розкажуть наші журналісти. З самого ранку під стінами Ужгородської лінгвістичної гімназії кілька сотень випускників. На Закарпатті розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016. Серед натовпу чимало випускників, що хвилюються. Дві подруги – Октавія та Маріана – підтримують одна одну перед іспитом. Дівчата кажуть, це вперше в житті ЗНО, від якого й залежить їх подальша доля. Перед ЗНО важко не переживати. Сподіваюсь на свої знання. Лячно, але я підготувалася. А от Станіславу та Михайлу вже не страшно. Хлопці – студенти стоматологічного факультету. Здають ЗНО, бо мають намір змінити профіль. Всім бажаю гарно написати ЗНО, своєму другу і найкраще. І так як він після цього ЗНО буде йти на змагання і збігу, перше місце взяти. Я, в принципі, бажаю не хвилюватися, це головне, тому що коли не хвилюється, вона може багато чого забути. Головне – не поспішати. Це найголовніше буде, тому що поспішаючи можна зробити неправильну відповідь і потім про це пошкодувати. Адже на ЗНО грають навіть півбала, всі про це знають, тому бажаю удачі і добре скласти ЗНО. Вже ближче до початку тестування. До учнів виходить наглядач, пояснює правила поведінки. Тиски з одної сторони і з другої сторони. Ви шукаєте себе, щоб знали, в яку аудиторію будете йти. З 6 ранку в приміщенні працюють працівники поліції охорони, перевіряють кабінети школи, шукають небезпечні предмети. Продемонстрували журналістам, як працюють металошукачі, що використовуватимуть під час можливої технічної перерви. Так, наша мета – перевірити, чи не, щоб не пронесли там телефони і так далі, щоб все було по-чесному, дали знання, показали свої і так далі. Заздалегідь ми перевіряємо аудиторії, все в порядку, нічого лишнього немає, ручка, бумага і все, і знання. Згідно з правилами, під час проведення тестування в будь-яку хвилину може надійти смс, після якої в класах мають провести перевірку на наявність заборонених інформаційних носіїв в учнів. Відповідно до інструкції про проведення ЗНО, у кожному пункті тестування може відбутися перевірка на наявність приладів, телефонних пристроїв, передаючих пристроїв, різних гаджетів. У кожній аудиторії технологічна перерва, і під час цієї технологічної перерви кожний учень, який сидить у аудиторії, буде перевірений на наявність таких приладів. Школярів застерігають. Працівники Українського центру оцінювання якості освіти мають право відсторонити від участі у тестуванні таких порушників. Врешті-решт учнів запускають у кабінети. Кожен заходить у свою аудиторію. Та хвилювання не покидає. Хвилююся чуть-чуть. Це такий головний тест. Не здам, не пройду далі. Якщо. Трошки хвилююся. Все-таки перший раз. Але готувалася, впевнена, що здам. Ось
по-іншому не може бути. Тим часом наглядачі відправляються у сховище за тестами. Вже об 11-му. Іспит розпочався. Цього дня в Ужгородській лінгвістичній гімназії ЗНО з української мови та літератури складають більше 250 учнів зі шкіл усієї області. В загальному ж у основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання візьмуть участь 9448 осіб. З них більшість – випускники загальноосвітніх навчальних закладів. Далі на учнів чекає тестування з історії та інших 11 предметів. Тим часом в обласному центрі під час складання тестів ЗНО анонім повідомив про замінування школи. Близько 13:40 на телефон 102 надійшло повідомлення про замінування Ужгородської ЗОШ номер 19. Телефонував хлопець. У школі саме тривало зовнішнє незалежне оцінювання, до завершення якого залишалося півгодини. Процес довелося перервати. Зі школи евакуювали близько 350 чоловік, учнів, вчителів, техперсонал. Школу обстежили експерти вибухотехніки, кінологи. На щастя, вибухівки не знайшли. Тепер правоохоронці розшукують самого жартівника, який, вочевидь, в такий спосіб хотів зірвати процес ЗНО. За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, зловмиснику загрожує штраф до 1700 гривень, арешт на строк до півроку або обмеження волі на строк до 3 років. З початку року на Закарпатті кількість крадіжок збільшилася в рази. Так, через складне економічне становище громадяни все частіше шукають легких шляхів заробітку. В основному крадії нишпирять по квартирах і будинках, вистачає і кишенькових злодіїв. Саме тому правоохоронці радять звернути увагу на охоронні системи осель, разом із тим не нехтувати традиційними порадами, як уберегти своє житло від зловмисників. Більше Тетяна Легеза розкаже. Погані умови життя при високому валютному курсі та цінах, до того ж мізерна зарплатня, змушують українців удаватися до різних методів заробітку. Однак не завжди ці самі методи є законними. Буквально на минулому тижні пожила жінка йшла по вулиці міста Ужгорода, у неї викрали ривок був сумки, скажімо так, вона зупинила працівників поліції, які рядом проїжджали, і по гарячих слідах було затримано зловмисників, які якраз зробили цей злочин. Так, з початку року в області вже скоїли 93 крадіжки. І хоч половину зі злочинів вже розкрили, у порівнянні з минулим періодом правопорушень збільшилось на 10%. Злочинці вдаються і до квартирних крадіжок. Найчастіше у помешканні потенційної жертви порушники закону шукають цінні речі та гроші. Разом із цим, саме у святкові дні крадії полюбляють нишпорити в чужих оселях. Зазвичай більшість крадіжок скоюється саме у святковий період. Так, наприклад, на Великдень на Рахівщині від пенсіонера викрали всі його заощадження – 64 тисячі гривень, які той ховав під матрасом. Грабіжника поки що розшукують, мають уже орієнтування. Зазвичай домовушники, переконавшись, що вдома нікого немає, проникають до чужої оселі через двері або вікна. Для цього вони використовують як копії ключів, відмички та інші підручні засоби. Злочинці використовують різні методи щодо проникнення в помешкання. Це як і через відмички відкривання замків, взлам петель дверей, вікна, рідкий азот. Розбиваються замки і в повному, ніякі, скажімо так, новітні замки не можуть убезпечити від цього. Щоб не стати жертвою крадіжок, потрібно пам'ятати і деякі рекомендації. Зокрема, ужгородці зазвичай при довготривалій відсутності довіряють свої помешкання сусідам, рідше – сигналізації. Правоохоронці радять все ж не нехтувати засобами охоронних систем. Окрім цього, можна і встановити на вікнах грати, особливо на першому поверсі. Предупредити сусідів. Щоб знали, щоб перевіряли іноді состояние дверей. І мати хоча б 2 замка на дверях, хоча це не убереже від грабителей. В основному от такі. І, звісно, цінності не тримати вдома в банці з гречкою. Треба мати хороших сусідів, перше-наперше. Сусіди – це… Хороші сусіди це завжди поможуть, завжди на чеку. В сигналізації, в принципі, на охорону ставлять і мають на тому рацію, тому що злодій не полізе. А так, не всі ж мають змогу оплачувати услуги охоронних фірм. Хороші замки на дверях, собака
якщо дом. Треба звернути увагу на технічну укріпленість помешкання. Перше – це вікна, двері. Особливо, якщо це перший або останній поверх. Якщо це перший поверх, обов'язково необхідно встановлювати грати на вікна, а також посилені двері. Треба також розуміти, що немає таких замків, які можуть в повному обсязі унеможливити проникнення сторонніх осіб до помешкання. Найліпший спосіб, звичайно, захистити своє помешкання від зловмисників – це обладнання системи охорони сигналізації. Один із варіантів, як уникнути крадіжки – не розголошувати про домашні статки та цінні речі, а особливо про місця їх схову. І ще одне – не ховати кошти вдома у традиційних місцях, а надати перевагу банкам. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону виявили двох контрабандистів з понад 2000 пачок сигарет. Невідомі, яких правоохоронці затримали за 10 метрів від державного рубежу, були у гідрокостюмах та мали при собі 5 пакунків тютюнових виробів. Водолази документів прикордонникам не надали та назвалися громадянами України. Товар вони планували переправити водним каналом Бодар, по якому проходить кордон. Затриманих та пакунки із цигарками доставили у підрозділ. На порушників склали адмінпротоколи. Подальшу їх долю вирішуватиме суд. У Береговій водій ВАЗу зачепив жінку причепом та втік, покинувши із чисельними переломами на узбіччі. Про ДТП поліцейських повідомили лікарі Берегівської ЦРЛ, куди й доставили жінку із численними переломами. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували правоохоронці, 38-річна потерпіла стояла обабіч дороги на вулиці Мукачівській, як раптом її причепом зачепив проїжджий автомобіль. Потерпіла впала на землю, а винуватець аварії, не зупиняючись, із місця ДТП втік. Потерпілу жінку на узбіччі дороги побачили перехожі, вони і викликали швидку. Невдовзі поліцейські встановили автомобіль та водія. Ним виявився 26-річний місцевий житель. Як пояснив сам молодик, він утік, бо злякався покарання за аварію. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує арешт на строк до 6 місяців. На Тячівщині вогонь на місці складування пиломатеріалів знищив продукцію та лісовоз «Урал». 4 травня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вісі для складування пиломатеріалів у селі Вільхівці Тячівського району. Локалізовували вогняну стихію 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі знищено 120 квадратних метрів навісу, 3 кубічних метрів брикетів та лісовоз «Урал». Травмованих та загиблих немає. Причини пожежі наразі встановлюють. Після Великодня жителі Виноградова зненацька застали звісткою, буцімто околицями їхнього міста блукає ведмідь. Таке повідомлення з'явилося від рибалки, який і сфотографував сліди бурого на піщаному березі Тиси. Що це? Чиїсь злий жарт, чи і справді клишоногий влаштував собі прогулянку по сусідству із людьми, дізнавався мій колега. Ось ці фото викликали неабиякий резонанс у ще тихому післясвятковому місті. Не кожен повірив, що в околицях блукає бурий велетень. Проте сліди, їх форма та особливості свідчать про зворотне. Є людська стопа, то, що йде, розумієте, із вигином, вважаєте, із сводом і плюс когті. Це особливість, розумієте, сліда медведя. Особ доросла, здорова, яка сьогодні залишила на мокрому піску такий слід. Маємо добру кормову базу, маємо добрі ремізи, де звір може сховатися, де звір може знайти корм. І тому сьогодні то є елементарно, я відношуся до цього, що це є абсолютно допустиме. Сказати, чи це справа рук жартівників з фотографій, важко, переконує досвідчений мисливець. З того, що бачить, це справжній відбиток лапи карпатського клишоногого. Досвідчені мисливці кажуть, що слід ведмедя схожий на людський. Щоправда, знайти його на березі Тиси нам не вдалося. Навіть тутешні лісники до цього ставляться скептично. Проте пошуки бурого на цій території тривають. Ми прочесали добрих кількасот метрів берега Тиси, де потенційно були зроблені знімки. Проте натрапити на сліди в заростях та поміж безлічі малих рукавів річки не змогли. Подібний ареал нетиповий для ведмедів, відзначають лісники. Втім, припускають, що цей може бути мігрантом з сусідньої Румунії. Це не його образ життя і це не його ареал. Буває таке, що люди мігрують, на то медвідь є шатун. Є шатун медвідь. Це який блукає, який не залях у зиму з пачку. Ну або то блукає зимою, і то мені.
Основі ні. Хоч лісники і скептично ставляться до можливості мандрівки хижака, кажуть, ведмежі історії все ж траплялися. У місті щонайменше двічі спокійно прогулювалися царі лісу. Вперше це трапилось під час зйомок культового фільму «Табір іде в небо». Тоді від акторів циган ведмідь просто зірвався з ланцюга. Вдруге, коли у місто прибув цирк і під час розвантаження реквізиту була пошкоджена клітка, звіра довго не могли заспокоїти і загнати назад, тож його просто ліквідували. Той, що від цирку втік, він довго ходив по центру чи зразу з ним? Хвилин 20, його зразу... Тим часом в мережі з'явилося відео відбитків та свідчення експертів, що ведмідь все ж таки був. Та навіть більше їх було двоє. Найвірніше самка з дитинчам, де вони наразі невідомо. Тамтешні сподіваються, що звір як прийшов непомітно, так і піде собі, адже неподалік місця, де виявили сліди, багато сільськогосподарських угідь, а зараз саме час активних польових робіт та відпочинку. Як залучити інвестиції для розвитку громад? Це питання обговорювали на практичному тренінгу, що провели у рамках спільного проєкту Євросоюзу та програми розвідки ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В заході взяли участь представники як із офіційного Києва, так і з трьох західних областей України – Львівської, Рівненської та Івано-Франківської. Стартував тренінг у Хустському Нижньому селищі, найактивнішій громаді краю, де делегати та учасники насамперед ознайомилися із результатами успішної роботи партнерів. Громада Нижнього селища презентувала результати власної роботи. Сільський голова Іван Шоля коротко розповів про співпрацю та спільні проекти громади. Реалізовані у рамках проекту ЄС, ПРООН, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Більш докладніше про це розповіли представники селиського добробуту, громадської організації, завдяки якій проект і втілили в життя. Після створення громадської організації було запропоновано на сесії сільської ради затвердити такий ніби план робот, план на майбутнє, що нам потрібно в Нижньому селищі. І цей план складався з 5 пунктів. Більшість пунктів плану вже фактично втілилися в життя. І це завдяки і ПРООН, організації і програмі, і завдяки іншим проектам, тобто і донорам. Уже декілька років, з 2011 року, Нижнє селище співпрацює з фондом ЄС ПРООН, місцевий розвиток зорієнтований на громаду. І протягом цього періоду вже зреалізовано два проекти. Це відновлення вуличного освітлення та інноваційні енергетичні енергоефективні заходи в школі, тобто заміна газових котлів на піролізний, на твердопаливний. Якщо говорити про економічний ефект влаштування зміну котельні, то це, безперечно, економічний ефект біля 200 тисяч гривень економії для загального бюджету відділу освіти. У Нижньому селищі успішно діють 4 громадські організації, адже сільська громада тут активна. До прикладу, громадська організація «Молоток» працює у напрямку культурного та соціального розвитку не тільки села, а й району в цілому. Насправді, як наша організація, так і вся громада Нижнього селища, вона працює разом. І в цьому є її сила. Бо коли ти один, то ти нічого зробити не можеш. Тому важко говорити про те, що там є одна, друга, третя, четверта. Насправді, для мене особисто, я думаю, для кожного із нас, хто є тут у Нижньому селищі, основне те, що всі ми є однією великою купкою, яка разом рухається до якоїсь мети. Види діяльності молодіжної громадської організації, християнська спілка молоді, UMCA, культурні, спортивні, освітні проекти для молоді. Щодо сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Селиський маєток», то він надає послуги у сфері сільського господарства. Селищанські партнери поділились власними досягненнями в роботі, спрямованими на розвиток громади та населеного пункту. Мета цього візиту і навчання, по-перше, це обмін досвідом, тому що по Україні є сильні громади і на сході України, і на заході України, але кожна громада, вона сильна по-своєму. У когось дуже развитий фандрайзинг, у когось дуже развита робота з донорами, з грантами, хтось із громад сильний щодо залучення інвестицій. Ми хочемо сьогодні і завтра об'єднати ці зусилля і показати людям, що кожна громада має свій розвиток в комплексі. В Закарпатській області розпочався тренінг для трьох областей, представників трьох областей України – це Львівської, Рівненської, Івано-Франківської. Основна тема, яка виноситься на цей тренінг – це залучення інвестицій для розвитку громад. Тому що ми реалізували багато проєктів разом з громадами.
Ми допомагали громаді реалізувати певні кроки самостійні. Але ми би хотіли, щоб ці громади подальшому розвивалися. Фахівці кажуть, розвиток можливий не лише через залучення грантових коштів, а й через залучення інвестицій, через вміння себе презентувати, спілкуватись, знаходити собі партнерів. В гості на форумі «Місцевий розвиток громад» учасники ознайомились з досвідом роботи громад інших сіл Хуського району. Нащадки династії Габсбургів з офіційним візитом у Мукачеві. Вперше подружжя Герти Маргарети та Шандора Габсбург-Лотрінген запросили працівники та вихованці Центру німецької культури «Паланок» для налагодження зв'язків. Як пройшла зустріч відомих австрійських благодійників, продовжить Ірина Ковальчук. В очікуванні почесних гостей нащадки відомої австрійської династії Габсбургів хвилюються вихованці Центру німецької культури «Паланок». Ми готували концерт, ми дуже довго займалися плідно, вже очікуємо побачити наших гостей. Хвилюємося, але водночас ми дуже раді, що ми їх побачимо, маємо можливість їх побачити і надіємось з ними зустрітися не лише на Україні, але й у Відні. Дуже стурбовані, дуже хвилюємось, очікуючи цей концерт, бо розуміємо, що до нас приїдуть сьогодні дуже поважні гості. Ми дуже довго готувалися до цього концерту і дуже раді, що в нас є така можливість побачити, зустріти їх, гарно представити нашу країну в їхніх очах. Ідея запросити родину аристократів до культурного центру виникла в керівництва закладу. Вони з задоволенням прийняли наше запрошення і зацікавленістю. Я їздила на їхнє запрошення у Відень минулого року і запросила їх там. Якщо вони будуть на Закарпатті, то обов'язково відвідати наш центр. Вони погодились. Діти з такими великими очима очікують на прихід принца і принцеси. Вони думають, то щось таке, бо вони лише читали в казках, їм батьки розповідали, бо бачили мультфільми. І це нас теж дуже, діти вже чекають з нетерпінням. Подружжя Габсбургів представляє благодійну організацію «Полум'я миру», представництво якої відвідали і в Ужгороді. У рамках візиту по організаціях Закарпаття, з якими австрійці співпрацюють, виділили час і для знайомства з німецькою громадою у Мукачеві. Приїхали сюди вперше, щоб познайомитись і побачити, що відбувається в культурному центрі. Нам це дуже цікаво. Знаємо, що представники цього центру багато мандрують Європою з піснями і танцями. Нас це зацікавило. Діти – це найкраще, що ми маємо взагалі. Чим більше діти будуть знати один одного, вони не матимуть страху спілкування. Від того, що ми в них вкладемо, залежить наше майбутнє. Для візитерів, серед яких, крім представників графської династії, угорський консул та інші почесні гості, діти підготували концерт на українській та німецькій мовах. Театралізоване дійство на пасхальну тематику організували у Мукачеві в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Вихованці ретельно готувалися до свята, прикрасили залу, власноруч зробили костюми та необхідні атрибути і підготували номери. Запросили і гостей, серед яких батьки, рідні, волонтери, музиканти. Не оминули захід і наші кореспонденти. Інсценівки, пісні та вірші підготували діти та молодь з функціональними обмеженнями до свята Великодня. Понад 50 вихованців були задіяні у костюмованому театралізованому дійстві у залі обласного реабілітаційного центру. Прикрасили залу, виготовили з глини писанки, зайчиків, інші традиційні великодні атрибути, намалювали декорації, підготували костюми. Одним словом, вихованці центру ретельно готувалися до свята. Я дуже полюбляю це свято. Я дуже рада, що ми сьогодні виступаємо, дуже така весела. Мені дуже подобається. Вірш розкажу, ми репетували. Долучилися до підготовки свята, крім працівників реабілітаційного центру, і волонтери. Процеси, які ми так з трудом, але тим не менше, проходили в продовженні цілого місяця. Ми готувалися, вони вчили слова, я їм реквізити, костюми готував, малював. А ці шоломи, які ми зараз можемо з вами побачити, значить камінь, то все моя робота. Залюбки поринули у святкову атмосферу і батьки та рідні вихованців реабілітаційного
інформаційного центру. Вони дуже люблять взагалі такі свята, тому що вони розуміють, що в нас зараз потім частування, подарунки. Вони дуже зацікавлені в тому, ходять, вчать вірші, співають. Ну, співати дуже люблять діти наші. От, а я думаю, що потрібні такі свята. Вони їх зближують набагато, і діти розвиваються, більш глибоко вникають, і я думаю, що їм потрібно. Запросили на свято і музикантів, які підготували для глядачів кілька номерів на біблійну тематику. Варто додати, артисти часто відвідують центр з благодійними концертами. З нашої сторони дуже важливо теж віддати час якийсь, посвятити один робочий день, щоб поспілкуватися з людьми, пожертвувати, скажімо так, свої таланти, свої сили, для того, щоб зробити свято для когось, для кого це важливо. Задоволені і діти, і рідні, і вихователі. Свято пройшло на ура. Працівники центру відзначають, творчість допомагає дітям та молоді з функціональними обмеженнями показати себе. Люблять приймати участь у сценках, співати. Кожен виражає свої таланти. Навіть сьогодні один хлопець, який недавно до нас почав ходити, він сьогодні перший раз буде так включати там звук, музику на сценки. Я його вже так підготувала. Він такий дуже щасливий, що він вже має таку роботу серйозну. І я дуже рада, тому що є якісь результати. А коли ти бачиш результати своїх робот, то найбільше таке щастя. По завершенню концерту вихованців реабілітаційного центру чекав солодкий сюрприз та подарунки від благодійників. Гірське радіо, гуцульський мобільник та високогірний годинник, в яких цілях тільки не використовували трембіту. Цей музичний рекордсмен – найдовший духовий інструмент і невід'ємний атрибут карпатської самобутньої культури. Під її звуки прокидалися села, а вівчарі знали, де краще випасати овець і де немає небезпеки. Нині мало зосталось умільців, які можуть зробити трембіту. Проте Юрій Павлишинець знайшов такого у Міжгір'ї. Він і перекаже всі таємниці технологічного процесу. Ще коли не було ні телефонів, ні радіоновин, ані системи оповіщення, цю роль впевнено виконувала трембіта. Незамінна в повсякденному житті, вона у культурі жителів Високогір'я була більше, ніж просто музичний інструмент. Тож і майстри, які вкладали душу у неї, теж високо цінувалися. Василь Фурт навчився цій давній справі в старенького дідуся з села Річка. У нього пішло кілька років на освоєння давньої технології. І ще стільки, щоб набити руку. Перша трембіта, звичайно, так як і кажуть, що із страви перший блін виходить комом, так само в мене, чесно кажучи, перша трембіта не вийшла. Я не підготував правильно собі породу деревини, та не породу деревини, а не якісний матеріал. Тобто з сучками, з задиринами. І тому, ясно, в мене вона вийшла не така, як мала бути. Як вчив його старенький, а того, напевно, ще старші умільці, на дерево, з якого можна зробити добру трембіту, покаже сама стихія. Ось чому майстри шукають так звані громовиці – смереки, куди вдарила блискавка. Якщо влучила блискавка, то через дерево проходить 1000 вольт, і верхівку від неї, верхівка відлітає від деревини на декілька метрів, а навіть за десятки метрів. Відлітає від неї верхівка і інтенсивно починає по ній розколюватися площина, витікати з неї смола. Тобто деревина вже практично є більше на половину суха. Властивість такої деревини є велика резонантна здатність, тобто вона дає відлуння. Знайденій деревині пан Василь ретельно надає упізнаваної форми, після чого настає чи не найвідповідальніший момент. Потрібно розщепити заготовку на дві ідентичні половинки. Не можна працювати сильно, але рука змучується, і тоді можна зробити помилку. Вийти за один краєчик, за другий краєчик, або із ці стамески у нас і гострі, вибрати деревину наскрізь. Тобто потрібно рівномірно з однаковим натиском користуватися стамескою, інструментом, і бачите, що товщина стружки у нас виходить практично одинаково. Своїми інструментами, які теж вартують уваги, бо зроблені власноруч, майстер надає ще поки заготовкам довершених форм. За весь процес інструмент худне на 10-15 кілограмів і в ідеалі буде важити не більше 2 кілограмів з товщиною стінок від 2 до 3 міліметрів. Така ювелірна точність досягається на дотик майстра. Товщину трембіти одної стінки іншої на блиск сонця. Я бачу, де більше просвічується деревина, де менше. От відповідно в цих місцях я буду знімати вже більшу площину стружки. Після остаточного вискрібання та легкого шліфування настає черга одружувати дві половинки. Роблять це за допомогою кілець виготовити, які теж нелегкий процес. Ясен розколюється на такі полосочки, на смужки, дерево ясеня. Розмушується на такі смужечки і робиться замок. Якщо можемо подивитися, внутрішня частина з одного я і в другу частину, один пас заходить в інший.
свого роду замочок є так, як виготовляються чи шипові елементарні з'єднання. На сам кінець до трембіти приєднують мундштук, який частіше роблять з явора або ж з бузини. І тільки тоді настає черга перевірити звучання нової триметрової трембіти. То не кожному дано, лише моєму сусідові дано. Розумієте, бо тут такого ще чоловіка не було, тут відколи я помню. Такими були головні новини 5 травня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре.